Щороку в лондонському марафоні беруть участь тисячі людей. І після них лишаються тонни сміття. Минулого року тільки пластикових пляшок викинули близько 920 тисяч. У цьому році організатори заходу врахували всі екологічні ризики і роздавали воду в спеціальних капсулах. Їстівні мішечки, в яких містилася вода, були виготовлені з морських водоростей. Саме пакування можна легко з'їсти. В нього немає ані смаку, ані запаху. Або ж взагалі просто викинути. Одна така капсула розкладається протягом 4-6 тижнів, не залишаючи після себе відходів. Інколи пакування важливіше за вміст.